відстригти, а потім знову відрощувати. Це ж класна штука, вона 5 хвилин, укладка готова. Воно така. Там такі голівудські хвилі виходять. Так, все, мені набридло. Всім привіт, виходжу до вас відео в такому вигляді. Як ви могли зрозуміти з назви відео, я буду робити, точніше пробувати робити собі укладку на фен-браш, який я придбала. Це для мене щось нове, я не знаю, як то правильно робити. Я дивилась деякі відео, також від знайомих там трошки знаю. Тому будемо пробувати. Так він виглядає, це 3 в 1, такий один із кращих, така передісторія. Поки я вам буду розказувати, буду знімати рушника. Зараз я нанесу термозахист, у мене ось такий звичайний. По-моєму, я його на розетці брала. І так, передісторія заключається в тому, що коли у мене ще не було каре, мене дуже дратувало моє волосся, бо воно не рівне, не кучеряве, не хвилясте, а незрозуміло яке, як мочалка. І я думала за цей стайлер. Потім щось передумала, то жмотилась, то думаю, ні, я зроблю собі каре, потім зроблю ламінування, яке не можна робити під час грудного вигодовування. А дитина у мене на грудному, тому мрія про рівне волосся так далеко і пішла. І от я згадала знову за цей стайлер. І думаю, все, треба купувати. Навіть коли волосся відросте, бо я хочу знову довге. Логіка дівчат відстригти, а потім знову відрощувати. От, і на довге волосся можна робити класні укладки. Я дуже сподіваюся, що світло зараз не вимкнеться, бо його тільки нещодавно дали. І я не знаю, чи це за графіком, чи ні. І замість того, щоб робити щось корисне, поприбирати в хаті, я знімаю відео і роблю укладку. Ось так він виглядає, він досить великий, я не очікувала. Тобто ця насадка, вона обертається. Є 2 насадки, він же ж називається 3 в 1. Одна як фен і ось така. Вона не обертається, вона, бачите, така меншенька, ніж ця. Я ще не розібралася для чого, але будемо якось по факту це все вивчати. До речі, чому я ще не хотіла купувати його раніше, бо в мене є і фен, і утюжок, яким я, в принципі, робила собі укладку. Але то постійно такий гемор був. Думаю, це ж класна штука, вона обертається, одразу тобі робить укладку як з салону. Коротше, зараз будемо щось придумувати. Взагалі, скажу вам чесно, я один раз вже була попробувала, але не на всю голову. І, вийшло щось таке. А зараз хочу от прям, щоб було гарно. О, у мене тут світиться сиве волосся. У мене, до речі, дуже багато сивого волосся. А взагалі в мене якось так з 20 років воно, напевно, почало. Зараз я просушу корені і трошечки, ближче сюди до довжини. А потім будемо робити укладку на ось цю щітку. У мене тут дзеркало, тому я буду дивитись туди періодично і до вас. Так, я думаю, досить, трошки підсушила. Знаєте, що я зараз зрозуміла? Що, в принципі, я могла не брати 3 в 1, бо в мене є фен потужний. А тут, виходить, 3 в 1 насадка як фен і ще 2 щіточки. Коротше, вже купила, вже буде. Так, як я бачила, треба зонами відділяти волосся. Ось так. Цікаво, скільки в мене це по часу вийде, бо, знаєте, багато блогерів теж користуються такими щітками, і вони кажуть, все, 5 хвилин, укладка готова. Побачимо, які 5 хвилин. You're the reason why. Hiding by the bed.
Слухайте, наче щось виходить. Зараз ще якось ззаду треба. І будемо далі йти. Бачите, ці антени? Це все наслідки, як сказати, вагітності, пологів, грудного вигодовування. У мене там просто такий їжак по всій голові, але добре, що воно вже перестало випадати десь на 8 місяців після пологів. І зараз воно вже росте. І ну, взагалі, наче прикольно виходить. Як воно буде в загальній картині, я буду, напевно, така. Так. Беремо далі. Бачили, як я робила? Я спочатку підкручувала знизу, потім підкрутила доверху і зупинила. Вона там його посушила і знову відтягнула. І ось виходить отака хвилька. Я взагалі бачила, якщо робити це на довге волосся, ось тако його закрутити, почекати і зняти. Там такі голівудські хвилі виходять. Ну, нічого. Через рік-два і у мене будуть. Так, поки що пройшло 15 хвилин. Я глянула, як я почала знімати, і це ж я ще з вами тут розмовляю. Ну, блін, взагалі, по-моєму, дуже класно виходить. Я думаю, ці петушки, не здається, що я роблю щось не дуже так, бо ось тут воно дуже сильно закручене, а ззаду воно якось починає в інші сторони викручуватися. Хоча я кручу до лиця. Дуже дивно. Знаєте, що я ще думаю? Ось верхня пасма накрутити ось так наверх, а потім типу сюди. І глянути, що з того буде. Так, все, мені набридло. Не знаю, щось вийшло, якась укладка. Але якби було довше волосся, я думаю, це було б дуже-дуже гарно, ці завиточки. А зараз воно якось, не знаю. Ну, трошки не то я очікувала. Ну, треба навчитися, бо руки ще не стоять до того. Ну, такі, типу, тут об'ємчик. На коренях теж є об'ємчик. Це головне, бо в мене ніколи об'єм не тримається. Рівненьке. Ні, ну в принципі, якщо отак туди-сюди пробори ці робити, то гарно. Але бачите, десь таке вилазить. Хоча я все підкручувала до обличчя. Ну, скажіть, як вам для першого разу укладка? Однозначно, я скажу, класно, зручно. Бо зазвичай, як я сушила феном, потім вирівнювала утюжком. І коли ти утюжком вирівнюєш, об'єму немає такого. Ну, зовсім. Ну, в принципі, поки що може бути. Якщо хтось з вас має такий фен-стайлер, фен-браш, напишіть, можливо, щось неправильно робила. Бо, в принципі, укладка є, але вона не досконала. Ну, це видно. Видно, що рука не професійна, не навчена. Напишіть мені просто в коментарях, які є секрети, не знаю. Можливо, я з часом сама щось зрозумію, але краще, коли хтось підкаже, я буду це скоріше знати і буду з гарною зачіскою. Правда, шапку тепер шкода буде одягати, але нічого. Фінальний штрих у мене йде це масло для волосся. Я ось таке от беру у Єві. Я просто ось тако по всьому волоссю проходжуся, особливо по кінчиках. До речі, знаєте, що я ще подумала за ламінування? Що я, напевно, не хочу на таке коротке волосся його робити,
оскільки воно просто буде як соплі, тако рівно буде. І я боюсь, що всі мої оці пушки, які зараз ростуть по всій голові, вони будуть тако просто терчати, бо воно ж там його фіксує, і волосся дійсно просто тако рівне. Тому, я не знаю. Так, мені терміново треба майстер-клас. Бо об'єм є, але щось недоработано. Все, ось таке відео вийшло. До нових зустрічей і па-па!